Одеситка Марія Княгницька на конкурсі здобула другу премію у віковій категорії від 18 до 23 років. Все пройшло набагато яскравіше, ніж я очікувала. Я їхала просто проспівати, як навіть не показати себе, а просто от проспівати свою програму, щоб журі якось оцінило, просто оцінило. А тут ціле свято. Я дуже щаслива, що відродили цей конкурс. Я знаю, що він колись був з конкурсу у Мії Крушельницької у Львові, але його потім перестали проводити. Я дуже рада, що цей перший конкурс, і він такий масштабний. Дуже багато учасників, добрий рівень, дуже високий рівень майстерності. І так не просто виступила, а ціле свято. Хор Рівненського музучилища здобув третю премію на конкурсі. Ми готувалися, ну, починаючи з початку жовтня, це так трошки більше півтора місяця ми готувалися. Ми виконували Бортнянського концерт номер 13, ми виконували Монтеверді Мадригал, ми виконували Леонтовича обробку народної пісні «Нести вербо» і співали Ірину Олексійчук, є не такий цикл «Царевича Валіра», «Хай декато» – це таке весілля. Голова журі Вікторія Лук'янець, яка приїхала з Відня, розповіла, за якими критеріями визначали призерів. За критеріями серця, в першу чергу. Тому що для нас це було дуже важливо відчути серцем і душею чи з цієї дитини, яка на сцені зараз, є ця Божа іскра чи ні. Тому що найважливіше – це зберегти Божий дар. Дійсно, їх дуже було багато. Дійсно, дуже багато з них були достойні сьогодні отримати і премії, і нагороди. Але повірте мені, ми вибрали дійсно тих людей, які понесуть з великою шаною і достоїнством, гідністю те, що вони лауреати першого міжнародного конкурсу в Соломії. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.